Близько 10 години 30 хвилин в районі будинку номер 300 по проспекту Московському сталася дорожньо-транспортна пригода, в якій автомобіль «Мерседес Спринтер», рухаючись з боку міста Чугуєва в напрямок міста Харкова, під керуванням водія 89-го року народження, не вибравши безпечної дистанції та швидкості руху, допустив зіткнення з зупинившимся попереду легковим автомобілем «Кія» під керуванням водія 57-го року народження. На момент зіткнення в «Мерседесі» знаходилося 5 пасажирів, саме вони отримали тілесні ушкодження. За попередніми даними, травми легкі, всі вони були доставлені до медичного закладу для надання допомоги. Дорожньо-транспортна пригода сталася, очевидно, з вини водія саме автомобіля «Мерседес», який скоїв зіткнення з стоячим транспортним засобом. Слід зазначити, що даний автобус не знаходився на маршруті і здійснював нерегулярні перевезення робітників.